подарочек для пидорасов. Оно ж ебанет, да? Ебанет. Це машинка для многоразового використання, для мінування позицій. Має декілька режимів їзди. І тихенько підкрадаємось, скидаємо заряд. І потім машинка відходить і дистанційно підриваємо. Монка 90 – це дистанційний підрив. Ну і в ящику ще 12 кг тротила. І пакет АТБ. Так, да, і пакет від АТБ. Буде гучно? Бо дуже гучно буде. Ні, отуди витягуємо. От, а далі я заводжу і вона пішла. Починаємо? Да. Все, погнали. Зараз буде цікаво. Поліспанці. 7 метрів 50. Газуй, там треба ще проїхати. На копи, не скочить в окопи. Право, вліво. Там тіло сидить, дивиться на тебе. Все, скидуй, скидуй цю всю фігню. Ось сюди машинка, молоди виглядує. Не знаю, що робити, не знаю, що вони такі. Увага, увага, всі укриття, зараз буде баба. Запис сюди, Гарі. Запис сюди. О, ну що, давай, габонь. 4, 3, 2, 1. Бада-бум! Круто! Враження охуєнь! Бідери подохуєлі трошечки, да? Бух, 120, бух, блядь, ось. Слово-то страшне,